Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Наш Месія, Єшуа Хамешіах, Ісус Христос, велить кожному віруючому. Він каже: «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Яке твердження! Так, ми закінчили вивчення минулого тижня цією заповіддю від Бога, що ми покликані бути досконалими. Досконалими в цьому тілі, за допомогою сили, помазання Святого Духа. І ось у наступному розділі, у шостому розділі Євангелії від Матвія, він відкриє нам щось, як він робив у попередньому розділі. Але більше, і що ми маємо робити, щоб бути вірними слугами Бога? Отже, запитання, яке нам треба поставити самим собі, дуже ясне. Воно не важке, і воно таке. Чи хочу я служити Богові? Чи хочу я виконувати Його волю через моє життя гідним чином? Тобто, коли воно досконалим чином віддає Йому хвалу. Саме цього бажає справжній учень. Саме це робить той, хто розуміє благодать, милість, пробачення Бога. Він любить свого Спасителя. Він любить того, хто пробачив йому, і хоче жити життям, бажаним йому. Ось чому, коли ми переходимо до шостого розділу, він знову каже про добрі справи. Подивіться, будь ласка, Євангелію від Матвія, шостий розділ, перший вірш. Він каже: «Стережіться». Це слово «застереження». І ще одна тема для молитви. Я молюся часто: «Боже, застерігай мене! Нехай Твій Святий Дух викриває мене, коли я починаю мислити та поводитися по-своєму, відвернувшись від Тебе та Твоїх цілей». Отже, нам треба молитися про Божу пораду, про Боже застереження, про Боже викриття в нашому житті. Він каже: «Стережіться виставляти свою милостиню». І це слово можна перекласти як «добродійсність». Це може бути слово, яке в Біблії найчастіше перекладається як «роздача милостині». Коли комусь дають щось гарне, допомагають фінансово, віддають на підставі потреб, не очікуючи щось одержати натомість, ви робите, бо хочете благословляти. Адже Бог поблагословив вас. Отже, він каже: «Стережіться виставляти свою милостиню». Можна перекласти так: «Не робіть її перед людьми, щоб вони бачили». Коли ви робите вчинок доброти, не робіть це так, щоб бачили інші люди. Не в тому мета, щоб інші побачили і помітили. Месія дасть нам дуже ясне вчення. Він каже: якщо ви так чините, який буде результат? Він каже: не буде вам нагороди від вашого Батька в небесах, вашого Небесного Батька. Тому якщо ми робимо щось, хоч би що це не було, добру справу, щось справді бажане Богові, щось жертовне, безкорисливе, щось, щоб поблагословити інших, це правильна справа. Вона до вподоби Богові. Але якщо наша мотивація така, щоб люди побачили цю добру справу, Месія каже, що у відповідь на цю справу Бог не дасть вам благословіння. Він каже:
не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Другий вірш. Тепер він каже нам, як робити справи. Він каже, отож, коли робиш добру справу, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах. Мається на увазі місце зборів та вулицях. Ось контекст. Не йдеться про синагогу, як про будинок поклоніння в євреїв. Це про місце зборів, публічне місце. Контекст каже про це, бо наступне слово на вулицях. Отже, просте вчення таке. Коли ви когось благословляєте, комусь допомагаєте, сприяєте, коли комусь даєте, він каже, не сурми перед себе, не привертай до цього уваги. Роби це тихо. Він каже, якщо ні, то ти чиниш, як лицеміри, які роблять так у публічних місцях та на вулицях. Вони так роблять, вони так чинять, щоб їх прославляли люди. То що це місце письма каже нам? Воно каже нам, що їх більше цікавить відгук від людей, ніж відгук від Бога. І це багато чого означає. Якщо ви справді вірите в те, що Бог винагороджує за добрі справи, у посланні до євреїв сказано, що не несправедливий Бог, щоб забути якусь із ваших добрих справ. Що означає це місце письма? Бог справедливий. Він пам'ятає всі ваші добрі справи і винагородить вас за них. Як? Що ж і в цьому столітті? Але головним чином у столітті майбутньому. Кілька тижнів тому я згадав про те, що мені подобається називати небесною страховкою. Це коли ви поводитеся вірно щодо Бога, Бог поводитиметься вірно щодо вас. Чи означає це, що Бог колись буває невірним? Звичайно, ні. Бог завжди вірний, але він також може стояти осторонь, тобто не діятиме в вашому житті. Ви опиняєтеся в ситуації, він не зобов'язаний відповідати. Але, якщо ви той, хто швидкий на допомогу іншим, хто відгукується на їхні потреби, ви входите в ситуацію, щоб бути в їхньому житті благословінням, з Божої перспективи. Коли ви так робите, це найкращий страховий поліс, бо Бог спостерігатиме уважно. І коли ви опинитеся в схожій ситуації, ми це ясно побачимо через кілька тижнів, Бог також відгукнеться. Але якщо ні, якщо ви не вірите в те, що Бог діятиме, тоді вас і не турбуватимуть дії Бога. Ні. Чому ви робитимете справи? Бо хочете, щоб вас бачили люди, і хочете мати прихильність людей, а не прихильність Бога. І вам треба поставити собі це дуже важливе запитання. Я люблю записувати запитання, щоб бачити їх. Промовляти і чути. Скажіть, чи справді я вірю в прихильність Бога? Чи справді я хочу Його? У цьому разі ми кажемо не про пробачення гріхів, а про прихильність Бога протягом життя. Чи справді я вірю в неї і хочу цієї прихильності? Або я більше схильний вірити, покладатися, сподіватися на те, що інші прийдуть мені на допомогу? Виявлять до мене прихильність. Ось до чого це зводиться. І це основна перспектива для справжньої віри. Чи справді ми віримо у Божу прихильність? У шостому розділі Месія застерігає нас. Він каже, подивіться другий вірш, «Отож, коли робиш добру справу, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри, в публічних місцях, по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди, або щоб вони мали похвалу від людей». Він каже, подивіться другий вірш, ось як нам слід поводитися. Це порада від Бога. Питання в тому, чи застосовуватимете ви це до свого життя? Другий вірш. По правді кажу вам. Адже це важливе твердження. Перше слово «Амінь».
що означає «істинно». Це слово від слова «істина» – «емет» на івриті. Це просто «амінь». Єврейське слово записане грецькою, але основна думка ясна. Він каже, можете вірити цьому. Це істина. Цю інформацію вам необхідно застосувати до свого життя. Він каже, по правді кажу вам, вони уже мають нагороду свою. Що це означає? Це кінець другого вірша. Коли ви шукаєте слави від людей, це і є ваша нагорода. Тільки це. Ось що Месія тут каже. Вони вже одержують нагороду від людей. Він каже, а як ти чиниш милостиню, робиш добрі вчинки, коли ви робите це, каже він, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Розтлумачмо це правильно. Він каже нам, ті, хто робить це заради того, щоб їх прославляли люди, вже одержують свою нагороду. Вони її одержують. Ось що він каже. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою, одержують славу від людей. Третій вірш. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Щоб, каже він, ці добрі вчинки, які ти робиш, були таємні. Щоб вони були таємні. Щоб ніхто їх не бачив, а тільки ті, хто їх приймає. І також він каже, а отець свій, що бачить таємне, тобто мається на увазі Бог, він винагородить тебе. Як? Явно. Що побачать люди? Вони побачать, свідчення не в тому, що робите ви, а в тому, що Бог робить у відповідь. Чого це все стосується? Дуже просто. Свідчення, яке ви матимете, це благословенне життя. Свідчення в тому, що люди бачать Боже забезпечення, Божу дію, Божий рух у вашому житті. Чому? Бо ви людина, яка показує, що найбільше в житті вас цікавить Божа воля, і ви є благословінням для інших людей. Ось яке свідчення ми хочемо мати. П'ятий вірш. А як молитеся? Зверніть увагу. Порядок речей важливий. Він каже, будьте досконалі. Ось як поводиться досконала людина. Ось як вам треба поводитися, щоб одержувати нагороди від мене. І ось він каже, а як молитеся? І як ви гадаєте, яка кореляція між цим? Якщо ми хочемо бути досконалими, якщо хочемо робити ці речі, нам необхідно правильно молитися. І ось із цим, я гадаю, багато хто має проблему. Яку проблему? Правильно молитися. Клопотатися перед Богом правильно. І тоді це приноситиме вам помазання та силу. Зауважте, що він каже у цьому вірші. Подивіться п'ятий вірш. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри. Ви помітили це? Знову і знову, коли Месія каже про людей, якими він незадоволений, він називає їх лицемірами. І зауважте, чому він використовує це слово. Він каже не про тих індивідуумів, які кажуть, «Я в Бога не вірю, він для мене не важливий. Я гадаю, вся ця релігія, все це духовне, все, що в цій книзі, я гадаю, що все це безглуздя. Це не лицеміри, не про них він каже. Месія попереджає про людей, не з цієї групи, а про тих, хто каже, «О, я вірю в Бога, я приймаю Біблію, так, я послідовник Месії, так, я його учень». Вони це кажуть, але їхнє життя не відбиває цього. Вони не роблять того, що мали б робити. Вони не застосовують Божу інструкцію до свого життя. Про цих лицемірів Месія застерігає нас у Нагірній проповіді. Одне з того, що ми можемо взяти для себе, він навчає нас, як не бути лицемірами, бо лицемірство викликає Божий суд, викликає його лють, викликає його покарання на нас. Отже, він каже тут, дуже ясно він каже, а як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять
ставати і молитися по синагогах, ось знову, у публічних місцях та на перехрестях. Що вони роблять? Вони моляться привселюдно. Вони йдуть у місця, де їх побачать люди. Дозвольте мені сказати, молитва. Очевидно, що в громаді, місцевій церкві, місцевій синагозі люди збираються і ми молимося. Але ось у чому справа. Ці індивідууми приходять у такі місця, щоб їх бачили. Вони приходять у публічні місця і зупиняються на перехрестях, щоб люди сказали: «О, він чоловік молитви», або «О, вона жінка молитви». Він каже: «Не цього я навчаю вас». Він каже нам дуже ясно: «Не будьте як ці лицеміри, які люблять публічні місця, синагоги, і моляться, зупиняючись на перехрестях». Для чого? Щоб показатися перед людьми, щоб люди їх бачили. Тут знов-таки, що він нам показав? Він показав нам раніше, що деякі люди поводяться в світлі свого бажання, щоб їх бачили люди. Вони не намагаються догодити Богові, не шукають нагороди від Нього, а шукають нагороди від людей. Він каже, мета молитов деяких людей не Бог. Їх не цікавить, щоб Бог чув, відповідав, сприймав слова молитви. Але вони роблять це привселюдно заради людей. Він каже, не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. П'ятий вірш, друга частина. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Що це за нагорода? Щоб їх бачили люди. Ось і все. Немає. І це ключовий момент. Немає відповіді з небес. Дозвольте мені поставити вам запитання. Коли ви молитеся, ви впевнені в тому, що буде відповідь з небес? Якщо ви перебуваєте в Божій волі, виконуючи Його цілі, бажаючи прославити Його ім'я, Бог відповість вам. Ми можемо мати впевнене, безсумнівне очікування, що коли ми молимося, буде відгук з небес. Ось чому це місце письма таке важливе. Він каже, а ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини. Деякі скажуть, що це особлива молитовна кімната. Хоч би як то було, це відокремлене місце. Ось що він тут має на увазі під цим словом. Коли ти входиш до цієї кімнати, він каже, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ось що робить цей вірш. Він обіцяє. Зверніть увагу на те, що він каже. Коли ми молимося належним чином. Як це? Ми йдемо у відокремлене місце. Це не публічне, не видне місце. Але ми йдемо покірно, серйозно, перед Богом і наодинці. І ми таємно молимося нашому Небесному Батькові. Він наш Небесний Батько, бачить таємне, але Він винагородить. Слово це віддавати. Це слово винагороди. Дуже важливо, щоб ми це побачили. Це відповідь на щось. І Він каже, що Бог відповідатиме. Явно. Це слово, від якого ми одержали англійське слово, що означає прояв чогось. Ось чому так важливо, щоб ми усвідомили, що коли ми молимося, ми маємо очікувати відповіді. Ми не молимося. Ну, я сподіваюся, можливо, цього разу Бог почує, що буде якась відповідь. Ні. Ми маємо бути впевненими, що Він чує і діє явно. Сьомий вірш. А як молитеся, не проказуйте зайвого. Не потрібно даремних повторень. Це слово таке важливе, бо означає казати щось знову і знову. І це дарма. Чому? Він каже в цьому вірші. Молячись, не використовуйте даремне повторення. Як? І він змінює слово. Як ті погани.
Бо думають, вони міркують, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Вони гадають, що доможуться мети через часте повторення. І ось що я хочу, щоб ви побачили. Часто ми віримо, що віра, чи це дії віри, чи правильна віра, чи правильні молитви, усе це має відношення до певного обсягу. Але це не так. Це пов'язане з істиною та очікуванням, заснованим на Божих обітницях. Віра – це очікування, засноване на Божих обітницях, на Божому Слові, на Божих обітницях. І тому, ось що ми тут відкриваємо для себе. Він каже, коли ви молитеся, подивіться на це місце письма, не робіть цього з даремним повторенням, як погані, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Восьмий вірш. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте. Хіба це не чудово? Він знає всі наші потреби, ще до того, як ми попросимо Його. Ви ж моліться отак. Ось яким чином ви маєте молитися. Таким чином ви маєте молитися. І він збирається ввести дуже важливу формулу молитви. Але перш ніж ми перейдемо до цієї формули, яка має назву «Господня молитва», нам потрібно зрозуміти те мислення, яке нам потрібно мати, і бути впевненими, а також принципи, які він відкрив нам у цьому уривку Святого Письма. Насамперед, по-перше, і насамперед, ми маємо бути людьми, які справді вірять, що Бог слухає нашу молитву. По-перше і насамперед, Він чує. По-друге, Він чує з метою, бажанням, Його природа, Його обітниця, відповісти. І ця молитва є особистою. Це не дія на показ. Це не те, чого ми прагнемо, щоб інші люди звернули на нас увагу. І ми не хочемо, щоб люди думали про нас, коли ми молимося. О, він такий духовний. О, вона така присвячена. Боже, вона так довго молиться. Ні, всі ці речі мають поганське походження. Чому? Бо те, що є поганським, завжди зосереджене на людині. Те, що людина робить, або те, що вона бачить, у що вірить, мислить своєю перспективою. Ми маємо бути дуже обережними, щоб наше молитовне життя не коренилося в поганських практиках. Але ми бачимо, що Месія каже ось що. Коли ти молишся, піди у відокремлене місце, і піди туди очікуючи, що Він побачить тебе у таємному місці, і Він, бачачи таємне, рухатиметься явно. Питання в тому, чи вірите ви в це. Бо якщо ви цього не зробите, те, що ми вивчатимемо у цій знаменитій, цій чудовій Господній молитві, не матиме ніякого значення, ніякої сили у вашому житті. Чи бачите, коли ми дивимося на цю молитву, з якою нам треба буде зустрітися, це не означає, що ці слова чарівні. Якщо ми їх скажемо, все буде по-іншому. Ні, ця молитва навчає нас того, що казати, але також і того, про що молитися, чого очікувати, в що вірити, та що ми можемо знати про цілі Бога. Ця молитва дуже багато каже про те, що важливо для Бога, і що Він збирається робити. І все це зводиться ось до чого. Якщо ми з вами не бажаємо того, що міститься в цій молитві, то навіщо ж молитися про це? Чи бачите, нам потрібно стати серйозними і усвідомити, що ми живемо у дуже значимий час. Це перехідний час. І тому нам потрібно бути дуже відданими, дуже добре інформованими про Божі справи, пророча істина. Саме знання пророчої істини дасть нашим молитвам не лише те, що ми кажемо, а й інтенсивність того, що ми кажемо, посилення того, що ми кажемо,
і частоту того, що ми кажемо. Все це матиме величезне значення. Отже, Месія навчає нас цього. І на мій погляд, це одна з тих речей, які можуть принести такі зміни в ваше життя. Такі радикальні зміни у тому, як ви поводитеся у цьому світі. Те мислення, яке ви маєте, правильне мислення, для того, щоб бути вірним Божим слугою. Якщо ми навчимося молитися правильно, то молитимемося з правильними очікуваннями. І саме в цьому полягає проблема сьогоднішнього дня. Коли багато хто з нас перебуває в замішанні, ми всі знаємо цю молитву. Але проблема в тому, що ми не розуміємо, що ця молитва не просто має бути вимовлена, а має бути прийнята всередині, бути впроваджена в наш розум, який проявляється через наші дії. І це навчає нас однієї дуже важливої істини про молитву. Молитва – це не просто прохання до Бога рухатися, а прохання до Бога рухатися в моїй ситуації та у моєму житті, щоб Бог діяв через мене, але також і там, де я рухаюся, де я поводжуся, і тут має місце партнерство. Бог могутньо діє через свій народ та навколо свого народу, щоб виконати свої цілі. І ця молитва ясно викладатиме нам, якими мають бути наші цілі. Отже, моя надія та моє очікування такі. Коли ми наступного тижня розгорнемо Біблію і подивимося Господню молитву, вона вплине на наше життя. Це принесе великі зміни у те, як ми бачимо речі, як ми думаємо про речі, та як ми рухаємося в нашому житті, щоб брати участь у Божій волі. Так, молитва – це сила. Молитва – це каталізатор змін. Але якого роду змін? Тільки одного типу. Небесна, божественна, царственна зміна ситуації. Але якщо ми не думаємо про царство, якщо ми не намагаємося проявляти характер царства, тоді наші молитви будуть позбавлені помазання, вони не матимуть сили, ми не матимемо об'явлення, і ми не робитимемо того, що маємо робити. І тому це дуже неприємний досвід. І ось чому так багато людей, які кажуть «помолімося», але вони не дуже зацікавлені в цьому, бо вони не бачать результатів, які Бог обіцяв. Ну що ж, до зустрічі наступного тижня, коли ми займемося цією молитвою. Шалом із Ізраїлю! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!